Вулиця Лянокомбінатівська у Рівному відома не тільки своєю історією промисловості, а й алеєю каштанів, яким вже більше 40 років. Та нещодавно одна із найкрасивіших алей міста втратила 14 дерев. Рівнянин Микита, прогулюючись цією вуличкою, зафіксував на фото зрубані дерева і вмить поділився світлиною з рівнянами. Це фото спричинило обурення містян, бо ж таким рішенням міської влади користувачі соцмережі Facebook були вкрай незадоволені. Рівняни не розуміють справжньої причини вирубки дерев, а ще, на їх думку, через такі постійні знищення здорових дерев найзеленіше місто України може втратити свій статус. Саме зелене місто скоро перестане ним бути. Печально це все і тупо. А кіоски де ставити? От, мабуть, і ріжуть. Не буде зелених легень від дерев, будуть чорні від цигарок, що продаватимуться на їх місці. Ну а як же? Дерева по Київській напроти автовокзалу рихлі, хворі, аварійні. Але їх неможливо забрати та знищити, бо треба купу довідок. А от живі зелені за бабло можна і спиляти. Браво, Хомко, ви ж про це знаєте, чи не так? Щоб з'ясувати, хто вирізав дерева та з якою метою, ми поспілкувалися з речником міського голови Миколою Прокопчуком. За його словами, ще минулого року ТОВ «Олас» звернулася до міської ради з проханням зрубати 14 дерев для розширення меж майбутньої АЗС. На місце виїжджала спеціальна комісія не тільки із наших працівників ОЖКГ, але й екологічної інспекції, поліції. І за рішенням цієї комісії був наданий дозвіл на зрізання цих дерев для будівництва заправки. У минулому році, як повідомляє Микола Прокопчук, компанія «Олас» сплатила державі 52 тисячі гривень компенсації за усі 14 зрубаних дерев. Проте сплачені кошти належать не міській владі, а державі. Тому гарантувати висадження нових дерев замість знищених ніхто не може. Кошти були сплачені за, як правильно називається, на відновлення цих дерев. 52 тисячі, так комісія їх оцінила. А поки швидкими темпами будівельна бригада працює над створенням чергової АЗС, поблизу її воріт 14 зрізаних стовбурів дерев нагадують про своє колишнє існування. Юлія Гузій, Михайло Кушнарчук, у ритмі подій.